Попри те, що над міською ратушею Тростянцями горить прапор Євросоюзу, жодних євроінтеграційних процесів у місті не відбувається. Міський голова райцентру говорить, про настрої в країні люди знають, однак лише одиниці місцевих жителів поїхали до столиці. Городяни продовжують працювати, жодних протестних акцій немає. Неадекватних речей в місті не було ні забастовок, не було ніяких там протестів, навіть не було жодної спроби політичних партій це зробити. Причиною інертного налаштування Тростянця його мер називає абсолютно незаполітизованість міста. Каже, люди адекватно оцінюють ситуацію в країні, турбуються про свої робочі місця та достаток родин. Нам треба почати, на мій погляд, більш радикально змінювати свою систему українського самоврядування, українськості, ментальності, правосуддя і так далі в самій країні, щоб наблизитися до цих стандартів ЄС. А потім вже ЄС буде дивитися, стоїть нас брати в свою родину чи не стоїть. Своєю місією мер Тростянця називає соціальне та економічне благополуччя міста, бо переконаний, саме складний час перевіряється на міцність кожен чиновник України. Анатолій Кравченко, Олександр Самотой, АТВ.